Домброю Ігната Петкевича «Ой, поворот». Дякую.
Сейчас я сниму эту песенку и наговорим. Thank you.
Браво!
квітні минулого року колектив відзначив своє 10-річчя. І за ці роки хор «Українська пісня» став відомим і в Карелії, і за її межами. Будь ласка, приходьте на сцену. Это им давно надо было идти, они стоят. Мы что дали этого? Заслужена артистка Карелии Пинтова Клара Николаевна, еще и співая солистка и в дуэте со своим человеком. Концертмейстер Михайло Малышев. Отже, на сцене хор «Українська пісня». Шашкевича, вірші Берника. Сонце вітчизни. Сонце вітчизни, таке ласкаве, як мамині руки, я хочу дівчини суня. Частина глядачів – це жінки. Ну, а жінки, в свою чергу, перш за все, звернули увагу на сцені на кого? На чоловіків. А у нас є на кого подивитися.
Наші чоловіки – то справжні козаки. Гарні, справжніми козацькими вусами, у вишиванках. А як співають, то ж зараз чоловіча група хору виконає для вас пісню, яка на думку фахівців є, тобто була улюбленою піснею Шевченка «Ой, зійди, зійди ти, зіронько ясна». Вийшла козаченька та й веселила,
поетику ходила по горіхи, мирошника полюбила для потіхи.